Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Понад 200 підприємців Тернополя передали звернення президенту. Вимагають не закривати ринки, ресторани і фітнес-центри. У 4 вчителів 6-ї школи Тернополя – коронавірус, навчальний заклад на тижневих канікулах. Як відбувається навчання в інших школах та чи працюють дитячі садки? На Тернопільщині показник захворюваності на коронавірус за 2 тижні майже у 6 разів перевищує норму. Більше 200 підприємців Тернополя вимагають дозволити їм працювати, незважаючи на заборони червоної зони, до якої увійшло місто. Відповідне звернення вони написали прем'єр-міністру і президенту України. Його сьогодні передала ініціативна група, яка зустрілася із керівництвом області і міста. Про що домовилися? Дивіться. Ініціативна група підприємців Тернопільщини зустрілись поблизу облдержадміністрації. Підписують заяву до керівництва держави. Уряд хоче, щоб була червона зона, всі сиділи вдома, будь ласка, нехай тоді видають допомогу кожному жителю міста, регіону, де вводиться червона зона, і тоді, я думаю, люди без проблем будуть сидіти. Ми вже пройшли по 2 тижні, майже 3 місяці просиділи, і до сих пор чекаємо допомоги від уряду, від інших. Тому ми вже навчені, як з цим працювати. Закриватися точно ніхто не буде. З підприємцями зустрівся заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук. Їхню заяву коментує так. Місцеві комісії не можуть. На сьогоднішній день не можуть зменшувати, послаблювати карантин, можуть лише посилювати. Тому я думаю, що ми приймемо звернення, опрацюємо його і будемо це питання піднімати, скажімо, перед керівництвом нашої держави для того, щоб внормувати. Але перш за все хочу ще раз до всіх звернутися, що здоров'я громадян – це найважливіше. Далі підприємці області прийшли до міської ради Тернополя. Там зустрілись із керівниками управлінь міськради. З міським головою Сергієм Надалом спілкувались через відеозв'язок. Начальник управління правового забезпечення Олександр Печіль під час зустрічі розповів, подаватимуть позов до Київського окружного суду на рішення Кабінету міністрів. Обмеження права на підприємницьку діяльність, згідно, знову ж, свіжою позицією Конституційного суду, може відбуватися виключно на підставі закону в режимі воєнного або надзвичайного стану. Тобто 28 серпня це є задекларовано і зазначено. Станом на сьогоднішній день, знову ж, той самий Конституційний суд сказав, що обмеження конституційних прав, таких як на пересування, тобто що стосується транспорту, на підприємницьку діяльність, на освіту, на медичну допомогу і так далі, воно не може відбуватися на підставі підзаконного нормативного акту, яким є постанова Кабінету міністрів. Тобто це є, скажімо, такі досить вагомі аргументи, і вони лягли в основу позову. Нагадаю, вчора підприємці також протестували біля облдержадміністрації. Близько 200 підприємців вимагали не закривати ринки, ресторани та розважальні центри міста, незважаючи на те, що місто у червоній карантинній зоні. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, Тернопіль і ще 6 районів області від сьогодні і на 14 днів у червоній зоні. Також і надалі в червоній зоні залишатимуться Чортків, Бережани і Бережанський район. Таке рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Усі решта районів області у помаранчевій зоні. Відповідно до вимог червоної мали б закрити школи, призупинити рух громадського транспорту і роботу ресторанів. У помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів. Після 23-ї години планова госпіталізація, мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. 29 із 85 приміських автобусів не виїхали сьогодні на рейси через посилення карантину. Про це повідомив начальник 2-ї міської автостанції Олег Швайкевич. За його словами, перевізники не хочуть виїжджати, щоб їх не оштрафувала поліція. Зазначив, що відповідно до вимог червоної зони у Тернополі мали б призупинити рух міського, міжміського та міжобласного транспорту, а потяги мають право здійснювати тільки висадку пасажирів. Моя колега Діана Ярошенко побувала на залізничному та автовокзалах, також на зупинках громадського транспорту. Що побачила? Дивіться. Це приміський потяг «Тернопіль» під Волочиськ. У Тернополі він не зупинився. На камеру коментувати, як працює зараз залізничний вокзал, черговий Сергій Огінський відмовився.
Не на камеру сказав, що приміські потяги в обласному центрі не зупиняються або роблять технічну зупинку, а потяги дальнього сполучення лише висаджують пасажирів. Проводити посадку права не мають. Єдиний пасажир, який хотів сісти у потяг до Львова, Домінгос Джосе да Коста Нгулонда. Каже, літак у Португалію, де він живе, вилетить зі Львова через 4 години. Я купив квиток більш ніж 2 тижні тому і не отримав жодного сповіщення, що я не можу поїхати потягом до Львова. Я мушу встигнути на літак. І чоловік сказав мені тут, що я не можу зайти в потяг через карантин. Але якщо я купив квиток, мене мали б попередити, що я не можу поїхати і мали б повернути мої гроші назад. Тепер, каже, чоловік поверне квиток і спробує поїхати до Львова іншим транспортом, щоб встигнути на літак. На зупинці біля вокзалу на свій автобус чекає тернополянин Віктор. Свого прізвища чоловік не назвав. Каже, приїхав з мікрорайону Сонячний за ліками. Один приїхав, зовсім не цього не стало, а другий цього впустив. Негативно ставлюся до карантину цього. Їду в аптеку за таблетками, бо тут знижка є, бо там не було на вамі. Їду в центр тут шукати. А це маршрутка номер 20, що їздить від Київської до автовокзалу. Водій Богдан Музичук каже, перевозить тільки тих, хто має перепустку, а також пільговиків. Їхні документи, каже, перевіряє. Якби знали трохи обмеження пільги, якби знали, може було видно. Зараз це просто в убиток де. Тролейбуси та комунальні автобуси також працюють в режимі спецрейсів. Про це нам телефоном повідомив директор Тернопільелектротрансу Андрій Мастюх. Міжобласні, міжрайонні і міжміські перевезення не скасовували. Про це нам не на камеру повідомила начальниця відділу пасажирських перевезень Тернопільавтотрансу Алла Юрковська. Водій Іван, що їде до Хмільника Вінницької області, каже, везе сьогодні лише одного пасажира. Нема пасажирів, я вам просто кажу, як є. Їде 2-3 чоловіка, і без потреби ганяти техніку, я думаю, я певно буду закривати все. З Чорткова, який теж в червоній зоні, приїхав Іван Духніцький. Бачу, дуже багато ходять без масок. Або якщо маски отко, як я. Чутків більше в нас все закрито. Я бачу тут і базари, і то все. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 4 вчителів тернопільської школи номер 6 підтвердили коронавірус. Від сьогодні у школі тижневі канікули. Про це розповів директор навчального закладу Олександр Остапчук. За його словами, контактні ще 11 вчителів. Їм зробили ПЛР-тести, результатів поки що немає. Олександр Остапчук каже, серед дітей контактних чи хворих теж немає. Ми прийняли рішення, що перенесемо канікули із жовтня на сьогоднішній день і впродовж тижня. А на наступний тиждень вже будемо дивитись по ситуації. Якщо люди, які хворіли, вже виздоровіють, і відповідно не буде тільки хворих вчителів, то ми вийдемо на навчання. Якщо ні, то ми ще тиждень будемо працювати вже дистанційно. Зараз ми не можемо працювати дистанційно цей тиждень, оскільки порядка 15 людей знаходяться на лікарняному. Решта 43 школи Тернополя сьогодні працюють. Незважаючи на вимоги червоної зони, відкриті також і 34 дитячих садки міста, розповіла начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. Як там відбувається навчання, дізнавалася Богдана Сарабун. Це 24-та школа Тернополя. З 8-ї години батьки приводять дітей на навчання. Привела свого сина Назара і тернополянка Ольга Русняк. Каже, він навчається в 1-му класі. Я задоволена, що моя дитина йде до школи, так як він не любить вдома сам робити домашні завдання, а в колективі вони більш таки згуртовані. Надія Світлик розповідає, у школі вчаться 2 її дітей – у 1-му та 4-му класах. Ні, в мене немає з ким залишити дітей. Ну, і я за те, щоб діти відвідували, ну, принаймні, хоча б початкова школа, ну, бо онлайн це, ну, нереально першокласнику щось пояснити. Заходити в приміщення школи батькам не дозволяють, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталія Шевченко. Школярів до класів заводять вчителі. Наталія Шевченко каже, сьогодні на навчання прийшли 400 дітей. Тут чергують учителі школи, які спостерігають за зовнішнім станом дитини, чи немає почервоніння в очах, чи немає кашлю якогось, чи інших симптомів гострих респіраторних вірусних інфекцій. Нагадуємо про дотримання гігієнічних вимог, тобто отримання маски, правильного її носіння, і супроводжуємо при необхідності у класні кабінети. Це друга підгрупа 3-го класу. Вчителька Ольга Онишків проводить урок української мови. У цій підгрупі 18 учнів, не прийшов тільки один учень, і класний керівник був повідомлений, що він не прийде. Всі діти сидять по одному за партою, до класу заходять всі в масках, в класі, звичайно, знімають маску. І я так само. Учениця 3-го класу Яна Сидорчук розповіла, яких вимог карантину дотримується.
Я мию руки дуже часто, особливо коли навіть перед їжею. Я дезінфікую, в мене в сумочці є свій антисептик. З масочкою в мене є, вона в мене ні, дуже зручно, але хочеться вже, щоб карантин закінчився і вже ходити без масок. Заступниця директора школи Наталія Шевченко каже, в кожному класі є умивальники та дезінфектори. У 24-й школі навчаються за змішаним типом, розповідає директор Ігор Каразія. Ми поєднуємо і очну форму, таку ви сьогодні бачили, і, звичайно, що дистанційно. То ми ділимо середню старшу школу на підгрупи і займаємося через день. Початкову школу ми готові за згодою батьків приймати в повному складі, тому що ми самі розуміємо, що батькам потрібно працювати і потрібно десь дітей прилаштувати. Не закривали на карантин і дитячі садки. Завідувачка тернопільського дитсадка номер 3 Ольга Довбенко розповіла, скільки дітей прийшли до закладу сьогодні. Кількість та ж сама залишилась, що до оголошення червоної зони. Минулого тижня було 63 дитини, сьогодні прийшло 65 на 6 груп. На територію закладу батьки не допускаються. Начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк каже, рішення не зупиняти навчання в садках, школах та ПТУ прийняли на засіданні штабу боротьби з коронавірусом 3 вересня. Діти, які мають бажання діставати, здобувати освіту дистанційно, їм така можливість надана. Всі школи без винятку підключені до різних систем, програми єдиної школи, МУТ і так далі. Так що статистика така на сьогодні. В основному в школі немає від 5% до 8% учнів. А це Тернопільський педагогічний університет. Тут від сьогодні студенти навчаються тільки дистанційно, каже ректор Богдан Буяк. Він проводить лекцію з політології для студентів 4-го курсу на платформі Zoom. Її слухають 68 студентів із 79. Скажіть, будь ласка, які проблеми є на сьогоднішній день в... Ну, от з таким варіантом освіти. Можливо, погане підключення інтернету і проблеми з зв'язком, відеозв'язком, аудіозв'язком. Зручно так навчатися? Ні. Мені теж, ні. Загалом у педагогічному університеті більше 3600 студентів, не враховуючи тих, хто навчається заочно, каже Богдан Буяк. В інших навчальних закладах Тернополя від сьогодні також навчатимуться дистанційно. Про це повідомили ректори цих вузів. У технічному університеті імені Полюя навчання ще не розпочинали. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, обмеження червоної карантинної зони мають зменшити кількість контактів між людьми і розірвати епідемічний ланцюг. За її словами, органи місцевого самоврядування мають право вводити жорсткіші обмеження на своїй території, але послаблювати рішення обласного штабу вони не вправі. Вплинути водночас на виконання правил червоної карантинної зони санітарна лікарка не може, за її словами. Фіксувати порушення має поліція, після цього кожен випадок розглядатимуть у суді. Є ряд територій, які прийняли свої рішення, які послаблюють рішення Державної техногенної комісії. Ну і, звичайно, це буде розглядатися вже правоохоронними органами виконання чи невиконання. Мови немає, що насильно закрити ті чи інші заклади, у нас таких можливостей немає, але відповідальність керівники закладів будуть нести. І якщо населення дослухається до наших вимог і буде виконувати ті заходи, які ми пропонуємо, то, звичайно, ситуація покращиться. На прикладі Кременецького району. До тривалий час Кременецький район був в червоній зоні. Ну, тоді ще не було червона зона, тоді були обмеження більш суворіші. В той час, коли вже карантин був адаптивний, введений практично на всі території області. І на сьогоднішній день у нас Кременецький район має найнижчу захворюваність. Наскільки законні вимоги червоної зони карантину та чи можна їх не виконувати, прокоментувала юристка Ольга Боднар.
Ми можемо не виконувати лише ті вимоги, які порушують наші конституційні права. І все ж таки прошу звернути увагу на те, що чи були порушені ваші права і чи порушуються ваші права тим чи іншим розпорядженням, може визначати лише суд в кожному конкретному випадку. Якщо зупиняють діяльність усього громадського транспорту і ресторанного бізнесу, я вважаю, що тут порушується право на підприємницьку діяльність, яке чітко передбачене в Конституції. Якщо мова буде йти про дистанційне навчання, з однієї сторони ніби не порушується право на освіту, оскільки все ж таки освітні процеси зберігаються і продовжуються, але виникає дуже багато запитань до якості того дистанційного навчання. 66-річна жителька Тернополя, у якої був підтверджений коронавірус, померла через ускладнення, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, у жінки були супутні захворювання – цукровий діабет, хронічний гепатит, панкреатит і серцево-судинна недостатність. У 160 жителів області підтвердили коронавірусну інфекцію за добу. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків захворювання виявили у Тернополі – 42. Решту випадків зареєстрували у 14 районах області. Зараз на карті ви бачите, у яких саме. Найменше випадків зареєстрували у Бучицькому, Козівському і Кременецькому районах. Там захворіли по двоє людей. Видужали від COVID-19 ще 38 осіб. Це на 48 таких випадків менше, ніж учора. І на сьогодні в області майже у 6 разів перевищений показник захворюваності на коронавірус за 2 тижні, каже Володимир Паничев. Критерії, передбачені Кабінетом міністрів в області станом на ранок, є такими. Завантаженість ліжок 40,1% при рекомендованому до 50%. Середня кількість тестувань на 100 тисяч населення 129,2 при рекомендованому не менше 24. І показник захворюваності на 100 тисяч за попередні 14 днів складає 252,2. За добу вірусологи обстежили методом полімеразно-ланцюгової реакції 849 осіб, каже Володимир Паничев. Загалом, як розповів епідеміолог, з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили у 7372 жителів Тернопільщини, 3477 осіб вже видужали, померли через ускладнення, 84 людини, каже Володимир Паничев. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.